Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Добрий вечір. В ефірі передача «Поезія Київміста» на радіо Київ FM. Я нещодавно заходив в інтернет, як і майже кожен день всі з нас, заходимо в інтернет і шукав інтимну лірику, еротичну поезію. І натрапив, і завантажив збірочку «Ніч еротичної поезії», де знайшов отакий вірш. До вашої уваги. Має назву «День танкіста». Можеш не думати ні про майбутнє, ні про минуле, очі заплющити, впавши в солодку нірвану, коли ти в танку. На небо дивиться дуло, яке тендітна кобіта пестить губами. Реве мотор, дрижить напружена криця, непереборною пострілу є потреба. Замить вибухаєш сповненим дикої міці святковим салютом просто в обличчя неба. Михайло Карповий. Ну і треба сказати, що взагалі у нас багато писали інтимну лірику поети. Багато поетів і багато інтимної лірики. І, звісно, на зміну Стусу, Вінграновському приходить Їздрик. Ну і хтось приходить на зміну Їздрику, наприклад. Так чи інакше, у нас сьогодні в гостях поетка або поетеса, представниця от такого жанру поезії. Має кілька циклів поезії, філософські вірші і пікантна поезія непристойні. І вірші про життя у війні, не скорені. До вашої уваги, відверта Берта. Добрий вечір. Добрий вечір. Я зачепився відразу за філософські вірші і пікантну поезію. І таке загальне питання. Філософія пікантності чи пікантна філософія? Що це у вас? Я думаю, що філософія пікантності і пікантна філософія – це дещо різні напрямки, тому що пікантність має свою філософію, вона про щось унікальне, про щось незвичне, яке може або спантеличити вас, або зачепити вашу уяву і мотивувати вас розібратися, що ж там таке, з чого ця пікантність складається, це як в стравах. А чого ви прагнете, коли створюєте, пишете поезію? Коли я пишу поезію, я опираюся і на філософію пікантності, і на пікантну філософію, тому що пікантна філософія – це вже трішечки щось по Фройду, коли ти хочеш розкрити те, що приховане у людському єстві, те, що людина зазвичай хоче ігнорувати, або не хоче досліджувати та показувати, тому що це непристойно, тому що це тримає людину в рамках її обмежень, яка спровокована або соціальними нормами, або її якоюсь травмою, наприклад. Тому в моїй творчості є і те, і інше. Це пов'язано з мораллю, так, нашою, з нормами загальносприйнятими. Так, або, але хто ці норми нам вигадав? Це теж цікаве питання. Вічне питання. Ну, так давайте менше говорити, давайте послухаємо вашу поезію, щоб люди зрозуміли, і продовжимо розмову. Ну, давайте. Вірш називається «Тиша в бібліотеці». Ти гортаєш мене, як книжку, водиш пальцем поміж рядками, наче в пошуках певних сенсів чи секретів поміж ногами. Це розтоплює моє серце. Зупинися, бо вже калюжа через пальці твої стікає на підлогу. Я визнати мушу, що мене доведеш ти до крику майстерним своїм читанням. І нас з тобою з бібліотеки зі скандалом піти попросять, а на вулиці осінь, я змерзну у панчохах із вільним доступом, тож давай поводитись чемно, ще чемніше, ще глибше, до біса. Я ховаю обличчя у Фройда і сповзаю під стіл донизу.
Ось вона пікантна філософія, філософія пікантності. Я думаю, що нашого сьогоднішнього вечора наші слухачі, хто слухає, бо більше ті, хто бачить це також, хто уявляє, то у тих людей сьогодні буде дуже цікава подорож. Сподіваюся на це. Головне, щоб їм сподобалось. Я впевнений. Мені так здається. Це таке все особисте. Поезія – це все особисте і це все суб'єктивне, на мою думку. А коли був початок покладено написанню не цього безпосередньо вірша, а подібної лірики? Ой, початок було покладено дуже давно. Я думаю, що коли мені було років 20, а це вже давно. Ось, і я переживала якісь чернетки чоловіків, я намагалася побудувати відносини. На той момент я була вже достатньо доросла, щоб рефлексувати та розуміти, що відбувається в моєму житті. Але я ніяк не могла зрозуміти, чому. Тому що 15 років назад інтернет, ну, він тільки з'явився, психологи ще не понаписували достатньо інформації, щоб мати можливість побачити red flags, так, в чоловіках, де там токсик, де аб'юзер, де ще якісь. І мені здається, це відбулося, коли сталася така ситуація, що я дуже довго спілкувалася у мережі з чоловіком, і він був таким класним, таким цікавим. У нас були спільні інтереси, він любив літературу, кіно, авангард, все, що подобалось мені. І ось ми зустрілися з ним, все класно, досі все класно. Я зрозуміла, що я закохалася, я вже виходжу заміж там за нього, ну, себе в фантазіях, звичайно. І ось ми прокидаємося з ним у ліжку. І він щось якийсь панікший. І я думаю, а що такое? Я йому яєчню готую, а він, коротше, такий, щось мені треба бігти. І тут починається жіноча, дівоча трагедія. Що зі мною не так? Чому так сталося? Можливо, я недостатньо красива? Можливо, я не смачно готую? Можливо, яєчня була пересмажена? Ну, ці багато можливо-можливо, які виливалися на мене, від мене ж деструктивом, спонукали мене подивитися, зробити крок у сторону та подивитися зі сторони. Стоп. А можливо, справа не в тобі, можливо, справа в цьому чоловіку. І я написала вірш, в якому я просто висміяла цю ситуацію, що так, є певні категорії чоловіків. Якщо б зараз дівчинка спитала у мене, чому він пішов і більше зі мною спілкувався холодно, а я намагалась зрозуміти, чому, я б сказала, дивись. Тому що, можливо, він арбузер, тому що він хоче, якби, щоб ти бігала за ним, там, падала в коліна, так. Можливо, він одружений, тому що спілкуватися в мережі – це одне, а зустрічатися з жінкою – це інше. Можливо, він пікапер, який поставив собі чекпоінт, що все спрацювало, у мене є ще плюс один. Тобто, можливостей дуже багато. І от саме тоді я почала писати у жанрі пікантної поезії – і виставляти це у своїх соцмережах, це якби була така терапевтична для мене практика. Ну, кожен раз, коли ми потрапляємо в нову царину якусь, в даному випадку літературну, ми повинні набратись певного вокабулєру. Я впевнений, що існує та межа, коли ти легко перетинаєш з еротики, з пікантної поезії, легко можна перетнути в порно, наприклад, в бруд якийсь. Існує певна, тобто вона існує певна, а як ти підбираєш її? Як ти, безпосередньо процес, можеш описати? Коротенько принаймні. Я думаю, що я не перетинаю межі саме переходу від пікантної слеш еротичної поезії до порнографії, тому що порнографія – це спрощення. Вульгарність – це спрощення. А пікантність – це те, що ти хочеш, щоб людина, слухач або глядач
вона розгадала, про що це слово, про що цей образ, яка метафора закладена в цьому вірші, який настрой у героїні, як він пов'язаний з метапрограмами, які її зробили такою, як вона є. Чому вона або він так відчуває ті або інші переживання? Це ж набагато цікавіше. Ну, ти вже згадала, що ти називаєш нееротичну свою поезію нееротичною, пікантною. А як ти прийшла до саме от пікантна поезія? До цього прийшов мій чоловік. Ага. Він читав мої вірші, він найперший у мене слухач, звичайно, тому що якщо подобається вірш моєму чоловіку, я розумію, що він гідний. У мого чоловіка є смак. Ось, і він якось прочитав якийсь вірш і каже: «Слухай, а чому про тебе кажуть, що ти поетеса еротичного жанру? Ну це ж не про еротику, це ж пікантність». Кажу: «Боже, який ти в мене класний». Кажу: «Так, я погоджуюся». Чому? Тому що еротика та еротизм, він не такий функціональний, як пікантна поезія. Тому що чи може бути еротичною повчальний вірш про секс? У мене є такі одненькі. Не може. Ну, яка тут еротика? Ти кажеш, що ти мені робиш приємно не так, як я хочу. Ну, де тут еротика? Тут є секс, так. Чи може бути саркастична поезія еротичною, коли ти сам з себе смієшся, що да, такі обставини, да, мені, я натрапила на таку людину, з якою було більше смішно, аніж класно, так? Це, ну, це не моя людина, да, таке буває. Тому я поетеса чи поетка не еротичного жанру, а саме пікантного. Тому що він може бути саркастичним, він може викликати посмішку, і він може давати теж задоволення, яке дає еротична поезія, створюючи естетичні образи, цікаві, глибокі образи та відчуття. Моя класна керівниця, коли я навчався в школі, Михайлина Іллівна Голуб, вона писала для себе невеличкі оповідання. І в основному ці оповідання були детективні. Якось ми зайшли до неї додому, а ми дружили класом зі своєю класною керівницею. Ми зайшли до неї додому, і її чоловік сказав, що зараз їй не дуже добре. Ми запитали, чому, що сталося. Він сказав, де щось серце прихопило. І знову ж було питання, як? Яка була причина? І він промовив фразу, та знову когось свого улюбленого студента, учня вбила. Ми були в шоці. Виявляється, вона втілювала характер, поведінку своїх улюблених учнів в героїв, яких описувала. Відповідно, хтось в детективах мав помирати. Божечки. Чи не відбувається те ж саме з вами, коли ви пишете свою поезію? Ну, слухайте, інколи відбувається, інколи не відбувається. Я досвідчена жінка, я маю багато цікавих історій, якими я можу поділитися, але водночас я дуже сильний емпат. І я можу відчувати те, що я бачу, або про що мені розповідають, я це проживаю, переживаю і трансформую у творчість так само. Якщо, звичайно, людина, що розповідає, це не проти, да? Це нормально запитати дозволу. Ось. Або ж мені цікаво формувати образ і подивитися, як він буде проживати своє життя, тому що твори, вони зазвичай пишуться по-різному. Інколи вони виникають з однієї фрази. Ось, наприклад, нещодавно я мала розмову, і в ході розмови я сказала таку цікаву фразу, що я обираю діяти обережно. І в той самий момент я зрозуміла, оце кайфова фраза, її треба трансформувати в вірш. І я така пишу, до зустрічі, дякую за бесіду, мені треба написати вірш. І він написаний? Звичайно. І він тут? Звичайно. Так, будь ласка. Давайте. Вірш називається «У медвені». Я обираю діяти обережно. Обережно, щоб не спалитися, що у мене для тебе немає меж і є бажання з тобою
злитися у єдине, вологе та геть бентежне. Як в думки свої не дивитися, я обираю діяти обережно і просто на тебе молитися. Заграємо тактовно, без зайвих слів, без випадкових дотиків. Стережуся, що вийду із берегів і повітря хапатиму ротиком. Як звучить? Ти хіба б не цього хотів? Відганяє думки бентежні і повторює знову про те собі, що я обираю діяти обережно. Як кажу щось, то тільки пошепки, щоб не викрити виру всередині, щоб не квапитися за покликом. Ми в машині, в селі, у Медвині. Ти мене обійняв, я ледь дихаю. Дуже жарко сидіти в одязі, і ще мить ми з тобою вибухнем, ще момент, і я вже оголена. Обережно вдягаєш вбрання для втіх, і так солодко, що аж болісно. Хто б то знав, що читаєш мої ти думки, в річці першого разу тонемо. Отакі віршики. Цікаво послухати вашу думку, і пишіть в коментарях на каналі, YouTube-каналі Радіо Київ. Відповідно під передачею, яка сьогодні виходить. В попередній розмові була промовлена фраза: адже треба спитати у людей, як про них яких пишеш, а чи існують вірші, написані без дозволу? Ні, ну, звичайно, вірші про мудаків, вони пишуться без дозволу, але я їх більше не читаю. Так, відразу я стрибаю там по своїх, значить, у мене умовний сценарій складений, але менше з тим. Ви відома як діджитал-поетеса. Так. Так. Чому діджитал, по-перше? Давайте. Це спричинено тим, що я поки що не мала на меті випускати якісь збірки. Я писала вірші на просторах інтернету, в мережі, на своїй сторінці Facebook. І так вийшло, що це привело мене сюди. Ага. Ну, правда, я давно слідкую, це правда. В такому випадку питання таке, а діджитал-збірки, цифрові збірки вже існують? У мене вже є достатньо віршів для цифрових збірок, але поки я вирішила промоутити свою творчість, знову ж таки, через Фейсбук, але сторінку для творчості. Mm-hmm. Вона однойменна, відверта mm-hmm. Берта, українськими буквами. Я не знаю, чи готова зараз я вкладати свій ресурс у створення збірок або шукати якихось партнерів. Мені дуже імпонує, що партнери і ті, хто просуває мою творчість, знаходять мене самостійно. І це дуже кльовий меч, коли це не притягнуто за вуха, або ти не вкладаєш там дуже багато фокусу на те, що мені потрібно, я хочу видатись. Я буду дуже рада, якщо хтось, хто подивиться цю передачу, зацікавиться моїми віршами, і я піду далі. Якщо такого не станеться, я продовжу бути діджитал-поеткою, писати свої вірші, викладати в мережу. Можливо, далі я знайду якісь класні українські ресурси, які публікують сучасних авторів. Поки що я не знайшла їх, буду угу. чесною. Ось. Ну, зверніть увагу на антивидавництво. Угу. Вони зараз, наскільки я розумію, їхня політика, вони цікавляться поетами, які не можуть собі дозволити вкласти в себе гроші. Угу. На яких умовах, не знаю, не цікавився, але я так спостерігаю, помічаю, що так воно і відбувається. Антивидавництво. Угу, запам'ятала. Без дякую. Реклами, без реклами. Це те, що просто я чув. Просто чув. Тема пікантна. Да. Да? Пікантна поезія. Суспільство, не кожен в суспільстві ладний сприймати адекватно, притомно її. Угу. Чи були на шляху творчому якісь перепони, виклики, які треба було долати буквально? Не забувати, а долати. Пов'язані з поезією і поетичною діяльністю в цьому напрямку? Ви знаєте, якщо дивитися з точки зору суспільного виклика, що комусь там щось не подобається,
Та у нас завжди комусь щось де не подобається. Це по-перше. По-друге, якщо людині щось не подобається і вона починає транслювати своє фе, це говорить про цю людину, аж ніяк не про творчість. Це говорить про те, що людина знаходиться в позиції дитини. Вона не доросла ментально, вона не може сприймати такі теми. І знову ж повертаємося до пікантності. Угу. Пікантність, вона підходить не кожному. Пікантність, вона для тих, хто хоче чогось більшого, ніж посередність. Ну, пікантність, вона йде трошки далі, ніж базова потреба людини просто поїсти. Чомусь людина йде у ресторан молекулярної кухні і намагається вгадати, що ж то за молекули, дають таке поєднання смаку. Тому це для кожного, у кожного є свій смак, і люди діють згідно зі своїми потребами, в першу чергу, та зі своїми, зі своїм світоглядом, вибачаюсь, світоглядом. Ось, мої внутрішні перепони, які я мала на шляху, це повернутися до цього жанру у часи, коли йде повномасштабка. Ось, що було найскладніше. І не тому, що якось люди не так зреагують. Коли ти віриш, що ти робиш те, що потрібно для тебе, і те, що дасть якесь світло іншим людям, ти робиш це без страхів. Але дійти до цього, у нас третій рік повномасштабної війни. Так. Перший рік я взагалі не могла писати. Це те, що я хотів запитати. Так. Як 22-й рік? Я не могла писати взагалі, тому що раніше, по-перше, більшість своєї поезії я писала російською. Це спричинено тим, що я виросла в мультикультурній родині, слава Богу, там кацапів не було. Я наполовину українка, наполовину білоруська по крові. Угу. І так сталося, що найближчі мої люди завжди спілкувалися на тій мові, яку знали всі. А мої родичі живуть в Білорусі, в Голландії, в Австралії, в Литві і ще там є ряд країн. Тобто у всіх були по дві мови. І це було перевагою. У мене також були дві мови. І більша частина моєї творчості, вона була не українською. Потім, в 14-му році, коли почалася війна, мені вже не хотілося писати. Тобто я зупинилася в цьому моменті. В 22-му році я зрозуміла, що те, що мене рятувало, рятувала моя поезія, так, трансформувати біль у світло. Я зрозуміла, що я хочу писати, але я не можу. І перші вірші, які я писала в 22-му, вони були сповнені люті, ненависті. Просто, знаєте, отрута така для ворогів. І це круто спрацювало, тому що я вивільнила той біль, що в мені накопився. Але в 23-му році я зрозуміла, що це мене спустошує. І я почала роздумувати над тим, як же жити далі тепер. Ось як творити щось. Але необхідність творити була. Правда ж? Так вона не зникла. Вона зі мною з народження, можу так собі уявити, тому що я писала віршики якісь з 6 років. Ну, тобто це моя історія. Але я не можу не творити, це значить, що я мертва, що я не відчуваю. Але ж був перехід у цей, як мінімум, психологічний. І знову повертаємось до питання вокабуляра з російської на українську. Ви знаєте, це був дуже класний перехід, тому що я почала писати інакше. Угу. От взагалі, українська мова, вона виявилась настільки багатше, аніж мова наших ворогів. Вона виявилась настільки ніжною, настільки тонкою. Вокабуляр, так? Він змінився абсолютно. І я почала писати в іншому навіть темпоритмі. І це я від цього кайфанула. І вже на другий рік повномасштабки я почала писати філософські вірші. Я почала писати вірші про проживання, про ті емоції, що я відчуваю, відсторонившу ту ненависть. Тому що ненависть
вона народжує порожнечу. Тому що все, що відбувається, навіть наші захисники, вони йдуть не з ненависті, вони йдуть з любові, тому що вони хочуть захистити свої родини, щоб їхні діти жили своє найкраще життя. Ну, фактично, вони йдуть з любов'ю. І я зрозуміла, що ми не маємо права ненавидіти так чорно, щоб спустошуватись, тому що тоді ми перетворюємось на інших істот. І вже на третьому році, повертаючись до вашого питання, я почала творити щось світле, те, що викликає усмішку, те, що викликає якесь бажання, якесь ілюзію того, що ми повернулися або колись повернемося, так, у ті часи, коли ми могли бути щасливими людьми. Я зараз скажу деяку інформацію про для тих людей, хто ненавидить, а любить поезію, для тих, хто вибирає поезію для себе як розвагу, або, можливо, спосіб для медитації та роздумів. І люди, які ходять і відвідують заклади і заходи поетичні, такі як «Перша кава в Купідоні», в моді відбуваються деякі заходи поетичні. Все це відбувається. Кожну суботу в Купідоні «Перша кава», заходьте. Неприємна інформація, на жаль, на фронті загинув поет Тарас Ілля з позивним «Генерал», син відомих українських поета і поетеси. Валентина Ятрощенка і Валерія Іллі. І сьогодні в 14:30, здається, був похорон на лісовому кладовищі. На жаль, талановиті українці – це такий золотий генофонд нації іде, гине безповоротно. Ну, разом з тим ми маємо жити, маємо тримати, кажуть, тил, і ми його тримаємо, сподіваюся, в даному випадку це культурний тил. І повертаємось до розмови. Да, я сам, от така неприємна новина, насправді, декілька днів тому я прочитав її і сьогодні оголосив, і да, задумався над цим. Співчуття всім, хто втратив так, своїх близьких на цій війні. Ну, але менше з тим. Я от згадав Купідон, і у тебе скоро буде суботу, післязавтра фактично, да? Буде сольний виступ. Так. Розкажи сольний. Про це. Сольний концерт «Пікантні вірші». Будемо нести світло, наскільки це можливо. Ось також в Купідоні будемо збирати донати для хлопців та дівчат в ЗСУ, тому що без цього не відбувається жодна подія, в якої я беру участь. Це буде вечір поезії, вечір цікавих історій, можливо, дещо сумних про кохання. Дістану їх зі скарбнички свого минулого, ось щоб люди могли порефлексувати, тому що ну не всім весело. Інколи можна трошки підвеселити людину, але їй на душі не дуже, і вона б теж хотіла почути щось, що їй лягає до серця. Скільки триватиме програма? Я думаю, що триватиме вона десь годинку. Ну, потім будемо спілкуватися та весело проводити час, наскільки це можливо, знову ж таки. Та й так. Ну, там це можливо. Там можливо провести весело час. Поети завжди проводять там його весело, адже це в першу чергу бомбосховище. Тому, так. Отже, значить, в суботу, після першої кави, да? Так, о 18:18 буде початок. Читати я буду десь в половині, я почекаю, доки всі прийдуть. Є квиточки вже на сторінці Купідону, можна зайти за посиланням, придбати. Квиточки недорогі, я думаю, що кожен може собі дозволити, у кого буде бажання. Ось і на вході ви показуєте квиточок, називаєте своє прізвище, вас проводять до вашого столику і починається маленька вистава з пікантними віршами. Ну, клас. Будь ласка, цікавтесь, заходьте. Я спостерігав тебе на Київ-фесті цього року. Київ-фесті. Так. Як тобі виступ?
захід і сам фестиваль? Захід мається на увазі поетична сцена. Поетична сцена мені сподобалось. Я відкрила для себе нові імена поетів і поеток, за якими продовжую слідкувати. Це, наприклад, Мальва Кержанівська, дівчина-воїн, дівчина, яка захищає нас і водночас пише вірші. І це вірші, які мають ту жагу до кохання, яка йде через еротику. Це дуже класно. Вона така красива, така тендітна. І у неї дійсно такі рядки, які ти кладеш на себе, до серця, і ти розумієш, наскільки вона відчуває це життя. Це дуже, дуже класна дівчина. Дуже раджу подивитися на її творчість, підписатися на сторінці Facebook, тому що я так розумію, що поети, які були на НЕП, вони потрапили також через соцмережі. Ну, це ж теж був вечір еротичної поезії. Так. Але ти брала участь безпосередньо. Це вечір, це ніч еротичної поезії. Так, в контексті Букфест стемнішало, все було можливо. Організована вона була братами Капрановими. Вона давно вже проводиться з певною періодичністю і планували робити цьогоріч брати Капранови. Але потім сталася трагічна подія, про яку ми всі знаємо, трагічна для родини Капранових, для всієї України. Один з братів помер, але світла пам'ять. За пам'ять. Це був Дмитро Капранов. Але другий брат лишився за двох продовжувати справу життя Капранових і популяризувати українське. Саме завдяки йому і була організована поетична сцена. Яким чином? Він виставив на сторінці братів допис про те, що буде ніч еротичної поезії. І поети мали вислати свої вірші. І брати вже обирали, хто з них буде на сцені. І дуже неочікувано для мене так сталося, що я взяла участь серед шести, здається, інших поеток та одного поета Юрка Касини. Ось Касмини, вибачаюся. І дуже сподобалося. Вірші Касмини, вони взагалі такі тверді, що можна по лобу вдарити от іменно. Ось вірші Мальви, вони навпаки тендітні. Вірші Ірени Слути, то взагалі ефектна така поетка, що її можна просто очами пожирати, а там щось звучить її цей приємний голос і ще малювати в голові якісь картини. Ну, класно було. Мені сподобалось дуже, як міксувалася еротична, пікантна поезія з музикою, яку грав брат Капранов і співала Надюшка Конан. Ну, це було чудово. Це був перший мій фестиваль. Я отримала дуже багато насолоди і кайфанула. Ви послухали репортаж позаштатної кореспондентки передачі поезії «Київ міста» з «Київ Букфест». Дякую. Відверта Берта була для вас. Дякую. В ефірі. Дякую. Це було круто. Дякую за рецензію, за репортаж. Ми заговорились насправді. Я перед цим питанням вже хотів попросити почитати вірш якийсь. Вам які? З пікантних або з незламних? Давай з незламних. Давайте. Це якраз вірш з того циклу, який я створювала вже на другому році повномасштабки. Я вже була не така агресивна, але все ж таки. Жити складно, і це, здається, не новина ні для кого. Ні для вас, ні для тих, кому жити нестерпно, або ще складніше, ні для мене. Мене в цьому світі тримає лише віра. В ЗСУ, потім в себе, у квантову фізику, в Бога. Не знаю, чому люди досі вірять, що у кожній релігії він якийсь інший. Той самий, незмінний, константа. Міняються інші,
хлопці з дівчатами та надписи на могилах. Ми ж з вами і квантова фізика, Бог – це ніби щось стале. Щось, що нібито нікуди і ніколи не дінеться, якщо ви хоч раз пізнали себе та в собі енергію істини Творця. Але ж і вони ту енергію відчували. І мені просто хочеться вірити, що я встану сьогодні з ліжка і буду нарешті корисною. Жити складно. І кожного разу, коли я не здіймаю трубки, це значить, що я роблю те саме, неабияке над собою зусилля, аби потім звучати більш зібрано, більш красивою, по-справжньому, і лежу далі по своїх справах. Мені складно, і це, здається, не новина. Увага розсіється і стікає в зливний канал мого «Я себе почуваю погано тижня». З кожним розфокусом, з кожним тиском, до грохоту в скронях, до безсилля, з кожним «давай, зробимо ще одне невеличке зусилля», а замість того мене виїдає незробленими справами, які я відчуваю шкірою. Боюся не встигнути, як ті, хто більше не сплять у ліжках, над ким розвивається прапор. І справ у них як не бувало, і лежати тілу навічно. День за днем, година за годиною для мене стає забагато, наче 400 тисяч, я боюся на них дивитися, мені хочеться ігнорувати, та я не маю на це жодного свого права. Справи, обіцянки, дати – вони левітують, і мені надзвичайно складно із них щось робити. Тож я розбираю завали свого розуму, поливаю квіти, змушую себе відповідати на повідомлення. Не на всі, щоб лишалися невідкриті. Наче гарантія мого існування у цьому світі до оновлення. Я купила собі білизну і не можу змусити себе її вдіти. Як же сильно хочеться жити. Як же складно встати із ліжка та почати щось дійсно робити. Це вірш про перехідний етап, коли була тільки порожнеча, ненависті вже немає, а жити досі складно. Але стаємо, робимо, продовжуємо жити і намагатися ставати найкращою версією себе, тому що кожен з нас може зробити щось дійсно корисне, щоб бути корисними собі, тим, хто нас оточує, врешті суспільству, і щоб стати підтримкою для тих, хто захищає нас, наше життя, і завдяки кому ми лишаємося живі. Я так подивився на час, ми з тобою точно заговорили, залишилось небагато. Я би хотів, щоб перед останнім коротким запитанням ти прочитала фінальний вірш зі свого циклу, умовно кажучи, в нашій передачі. Добре, хотіла філософський, але якщо ми так вже заговорилися, то буде еротично-саркастичний. Чудово. Називається «Київський двіж». Мій улюблений. А це не той вірш, на який було, покладено на пісню, на музику? Так, під drum and bass. Мій знайомий діджей зробив дуже класний... Непогано зробив. Да, трек під цей вірш. Отже, «Київський двіж». За вікном вже, як звично, ревли сирени. До нас знову летіли шахеди. Ми з тобою сиділи... Як завжди, курили на балконі у твого діда. Ти сказав дуже близько і глянув увесь. Я від страху прижалась к тілу. Ти рукою махнув і сказав, та котись воно. І проворно прийнявся за діло. А на фоні прелюдії тряслися дома. ППО зачищало шахеди. Мені страшно, а ти мене зводиш з ума на балконі у твого діда. Я врубила філософку в голові. Нам усім десь вже є могили. Після цього не помню вже связних слів. Я стогнала. Давай, подивися, як збив оце влучність.
люблю тебе, милий. Да, я згодна з тобою тоді в темноті необдумано начудили, бо на ранок гудів. Увесь київський двіж й обсуждав моє голе тіло. Я на піці екстазу співала гімн і кричала, що ще не вмерла, що ми жить не боїмося, і що будем жить і кохатись до самої смерті. Дуже оптимістично, дуже оптимістично, максимально оптимістично, як тільки може бути. Ваші думки, слухачі і глядачі, цікаво знати. І взагалі пишіть більше. Цікаво знати, що ви думаєте про вірші, які звучать в нашій передачі, про саму передачу. Ну і загальне останнє питання. Які автори, можливо, класики, можливо, сучасні автори, яких авторів читає відверта Берта і які чіпляють її? Ви знаєте, вже понад десятиліття я читаю та слухаю вірші Лізи Готфрік, це київська поетка, дуже сильна київська поетка. Я в захваті від її віршів. Вона також разом з композиторкою Айною Вільберг мала свою групу, тож у них є записані пісні, які також можна послухати. Група називається «Апокаліптички», але далі дівчата розійшлися і пішли у вільну творчість. Тому зараз слухаю кожну по окремості та те, що вони створили разом, тому що Айна також дуже глибока поетка, прекрасний композитор, але у мене є ще секретні автори, як зараз модно казати, нішеві, яких ага. Я знайшла і так читаю дуже уважно і пильно. Знайти їх можна лише в соцмережах. Ось, тому вони нішеві. І от серед таких авторів авторка Наташа Плужник, вона поетка, вона письменниця, вона також діджитал-поетка, як і я, немає досі друкованих видань, але все попереду, це ж класно, є куди рости, розвиватися. Але я би назвала Лесем Подрив'янським у спідниці, тому що вона таке пише, що от її віршем я б хотіла поділитися. Я сподіваюся, що це буде її вірш останній. Так, так. Слухаємо. Зачитаю вам вірш Наталії Плужник про невтрачений талант. Називається він «Джамбалай». Колись він скакав по сцені бухий і голий. Дівчатам давав потрогати струни і джамбалай. А тепер він посунувся, став бородатий, жирний і кволий. І дружина гітарою Фендер підпирає двері в сарай. Він любив мішати бурбони з росою із вуст гарячих німфеток і запалював зорі на сценою під рок-н-рол й героїн. А тепер йому теща сказала, щоб він не чіпав телячих котлеток, бо в цій хаті, яку збудував йому тесть, голодний не він один. Після літри Охтирського він дістає із шухлядки білизну фанаток і мугикає пісню про те, що зіркове життя не вдалося. Ще й дружина кричить, що попалить в дворі ці тюки заразних манаток, і його баритон від скандалу трансформується на пік-войс. Якось раз він утік на вокзалі від тещі, з якою мав їхати по силос, і випадково наткнувся на хлопця з буклетом «Віра, надія й любов». І сказав йому син Ісуса: «Що, брат, битовуха тебе подкосила? То приходь і співай про Ісуса, який за нас проливав свою кров». Він приїхав додому, роздав всім гівна і закричав: «Та я, бляха, музичний пастор!» І прорвався його баритон, мов новеньким джерельцем закликотів. І ридала дружина, виймаючи із-під сараю його стратокастер. І старанна його піда***
села від пилюки і кізяків. Тож тепер він співає про те, що Христос воскрес і земля радіє. Він щасливий і вдячний, і юність буремна посвистоє в голові. І кидає йому на сцену платочок із хрестиком «Юна надія». А в платочку – салатові стрінги, шматочок ладану і запах любові. Як тобі? Цікаво. Цікаво. Просто життя перед очима прокотилося. Рок-зірки, яка не втратила свій талант. Ну що ж, слухачі, глядачі, друзі, ми закінчуємо нашу сьогоднішню передачу, і в гостях у мене була відверта Берта. Дякую. Дякую вам, що запросили. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM.